Пекельні санкції переглянули у Сенаті США, удосконалили відповідний законопроект. Агент Штазі та друг Путіна, австрійські ЗМІ оприлюднили дані про очільника компанії «Північний потік». Та убивча стихія. 9 людей загинули через 2 шторми, що вирують на заході Європи. Головні події дня, що минає попередньо, оглянемо у випуску новин у студію Олексій Фадєєв. Вітаю! Апеляцію захисту Андрія Антоненка у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета сьогодні слухали у Київському апеляційному суді. Нагадаю, оскарження мали розглянути ще 19 грудня, однак сторона обвинувачення перенесла його, мовляв, не встигає ознайомитися з матеріалами справи. Завтра має відбутися апеляційне засідання і щодо іншої підозрюваної – Юлії Кузьменко. Її скаргу також мали розглядати в минулу п'ятницю, але на засідання не з'явився прокурор. Кузьменко тоді заявила, що залишатиметься на лаві підсудних. Силовики мусили штурмувати приміщення, аби повернути Юлію Кузьменко до СІЗО. Ну і під залом суду зараз працює мій колега Руслан Смищук, і від нього дізнаємося останні відомості. Отже, Руслане, добрий вечір. Що нового у процесі? Будь ласка, ми чекаємо на свіжі факти. Олексій, вітаю. Ну от судовий розгляд апеляції Андрія Антоненко, спецпризначенця та музиканта, якого звинувачують у вбивстві Павла Шеремета, закінчився десь годину тому, а розгляд почався зі скандалу. До зали суду не пускали усіх журналістів та представників мас-медіа, які приїхали туди, мотивуючи це тим, що судова зала розрахована на 35 чоловік, і нібито цей ліміт вже вибрано. Сам розгляд тривав більше 3 годин. Весь цей час і в середині приміщення біля зали суду, і на вулиці чатували десь декілька сотень сторонників Андрія Антоненко. Тож колегія суддів, попри доводи адвокатів, попри пропозицію активістів взяти Антоненко на поруки, залишила запобіжний захід без зміни, тобто тримання під вартою. Перш за все, хочу звернути увагу суду, що ми вважаємо, що у зв'язку з неповнотою судового розгляду, у зв'язку з невідповідністю висновку суду, викладених у судовому рішенні, фактично обставина кримінального провадження, і в зв'язку з істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону, зазначене рішення слідчого судді суду першої інстанції підлягає безумовному скасуванню. Звертаю увагу суду, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою є винятковим. Сторонники Андрія Антоненко таке рішення колегії суддів зустріли криками «ганьба», і тому десятки нацгвардійців у повному спорядженні, які чергували і в залі суду, і в приміщенні, і на вулиці, тут же створили кордон. Андрія Антоненко вивели, посадили в автозак і відправили в СІЗО. От в цей момент з'явилося відчуття, що все може закінчитися бійкою, але ситуація була досить спокійна. І от на дану годину вже всі його сторонники із приміщення суду пішли. Ну, ось такі новини, Олексію. Дякую, Руслане. Я нагадаю, що мій колега Руслан Смищук півдня сьогодні чергував біля Київського апеляційного суду, де слухав апеляцію у справі про вбивство Павла Шеремета. Продовжуємо випуск. Обмін полоненими відбудеться ще до кінця року. Умови погодили на скайп-конференції тристоронньої контактної групи. Про це у Фейсбук повідомила речниця представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Ці перемовини планували ще на п'ятницю, але їх відклали через відмову представників ОРДЛО. Раніше міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявляв, що українська сторона прагне повернути максимальну кількість людей. Ну, а крім того, процес обміну затримався через те, що частина полонених відмовилася повертатися на окуповані території ОРДЛО. Наступне засідання групи у Мінську заплановано на середину січня.
Ну, а на фронті тим часом не спадає напруга. Зранку збройні формування Росфедерації продовжили провокаційні обстріли наших позицій. З гранатометів різних систем ворог атакував оборонців Лебединського на Донецькому напрямі, а на Луганщині з великокаліберних кулеметів обстрілював захисників Південного. Минулої доби окупанти 8 разів порушували режим тиші, у тому числі били з заборонених в Мінську мінометів. Ну, а сьогодні у штабі повідомили ім'я загиблого напередодні українського військовика. Ворожа куля обірвала життя бійця 93-ї бригади «Холодний Яр» солдата Германа Соловйова. Йому було 29 років. Від ворожих обстрілів потерпає мирне населення. Поблизу селища Хутір Вільний на Луганщині бойовики застосували міномети 82-го калібру. Міна пошкодила будинок місцевої мешканки. Військові кажуть, такі вибухи тут не поодинокі. Окупанти постійно намагаються спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь. Села постійно обстрілюють з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Чую, посипалось, поторохтіло, у хаті теж ж таке. Пряме попадання у кришу, перший раз. А взагалі по двору було, і не один раз. До інших новин. Пожежа у психоневрологічному інтернаті в Старобільську на Луганщині. Четверо людей загинули, ще трьох ушпиталили. Про це повідомили в поліції Луганської області. Зайнялося в одній із палат першого корпусу. Людей евакуювали і за дві години пожежу загасили. У поліції розпочали кримінальне провадження за статтями порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. Майже цистерна кам'яно-вугільної смоли вилилася на Черкащині у результаті ДТП. Фура, яка перевозила хімічну речовину, сьогодні з'їхала на узбіччя та перекинулася у кювет поблизу міста Золотоноша. Водій серйозних травм не дістав, а от вантаж накоїв лиха. За інформацією екологів, смола розлилася на чималій ділянці і ледве не потрапила у притоку Дніпра, річку Золотоношку. Спеціалісти екологічної інспекції вже відібрали проби ґрунту на місці пригоди і найближчим часом визначать ступінь забруднення території. На відкриття амбулаторії вже досить довго чекають у Черкаській області. Це буквально 200 кілометрів від того місця, де сталася аварія, про яку ми щойно розповідали. Ну і, звісно, не аварія, але історія про те, як селяни довго чекають на обіцянки чиновників, щоб ті були виконані, але чиновники вже перед Новим роком побоюються, що не встигнуть. Із самого ранку в кабінеті медсестри Іванни Буній наплив пацієнтів. Жінка працює в Надвірнянській центральній районній лікарні вже 30 років. Попри солідний стаж, заробітна плата мінімальна – 4200. Втім, і її виплачують невчасно. Нам за жовтень виплатили під кінець листопада. Чоловік мій на даний час не працює, на роботі скоротили. І на отриманні у мене дитина-інвалід. Затримують зарплати і в Богородчанській центральній лікарні. Виживаємо як можемо, ну що зробити. Дуже скрутне становище в тих, якщо доїжджають. Заборгованість тут понад 4 мільйони гривень, звітують у профкомі. І це при тому, що в закладі протягом року жорстко економили. Скоротили 30 ліжкомісць та звільнили більше 70 фахівців. Були пенсіонери, які згодилися піти. Були, як кажуть, молоді люди, які не можуть сидіти на ту низьку таку зарплату, яку ще й так не виплачують. Кому було, знаєте, вигідно поїхати десь на сезон, на сезонні роботи в більшості там в Польщу, в Чехію, в Італію, тоді брали працівники відпуски і їхали. Ми зекономили 4 мільйони 800. Найгірша ситуація із виплатами в гірських районах. В Косівському, наприклад, заробленого люди не отримували уже 3 місяці. На папері навіть коштів нема, за якими можемо нараховувати. Більшість закладів перетворилися в комунальні некомерційні підприємства і якщо цей борг не буде погашений до 31 грудня, вони перейдуть уже, не держава відповідає за ці борги, а саме підприємство. Загалом на зарплати медикам на початку року не вистачало більше чверті мільярда гривень. Значну частину коштів надали місцеві ради. На днях надійшли додаткові 26 мільйонів медичної субвенції із державного бюджету. Та все одно не вистачає більше 70 мільйонів. Сума непосильна для області. Наприклад, у нас в Косівському районі утворилося ОТГ, є центральна районна лікарня, є районна лікарня, яка є в Яблунівській ОТГ,
яка є лікарня в Космосі і в Кутах. Розумієте? І медична субвенція не... Ну, вона не визначає, що на кожен заклад, визначається на одного жителя. До кінця року на Прикарпатті очікують ще на додаткові фінансові надходження із Києва. Та чи вистачить їх, щоб повністю розрахуватися із медиками, прогнозувати в ОДА не беруться. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Ну і мушу вибачитися, ви щойно дивилися історію про те, як на Івано-Франківщині не виплачують зарплатні медикам. А раніше ми розповідали, як в Черкаській області обіцяють відкрити амбулаторію, але досі цього не зробили. Продовжуємо випуск. Представництво президента України Володимира Зеленського в Автономній Республіці Крим засудило візит президента РФ Путіна на півострів і відкриття залізничного сполучення між анексованим українським Кримом та територією країни-агресора. Про це йдеться на сторінці представництва у Фейсбук. У заяві, зокрема, наголошено на протиправності запуску залізничного сполучення і чергового неузгодженого з Україною візиту Путіна на українську територію. У представництві зазначено, цитую, ніякі дії РФ щодо Криму не змінять закріплений у Конституції України та міжнародно визнаний статус Автономної Республіки Крим і міста Севастополя як невід'ємних частин території України. Компанію «Північний потік» очолює колишній агент Штазі та друг Путіна. Про це пише австрійська газета «Der Standard». Матіас Варінг і нинішній російський лідер потоваришували у Дрездені, де обоє працювали на спецслужби. Варінг з 1974-го збирав для Штазі інформацію про західно-німецькі компанії. Путін у той час перебував у Дрездені як агент КДБ. Згодом обоє працювали у банківському секторі, де підтримували не лише робочі, але й дружні стосунки. З 2006 року Варінг очолив компанію «Північний потік», що й прокладає газогін з Росії у Європу в обхід України. Ну, а тим часом прокладання «Північного потоку-2» призупинилося через те, що компанія, яка займається прокладкою магістралі, відвела свої судна з району спорудження. Усе це – наслідки нових американських санкцій проти російського газогону. Наскільки сильно вони зірвуть плани Москви, розбирався Дмитро Анопченко. Все більш ніж серйозно. Швейцарська компанія «Осіс», яка займалася прокладанням труб для другого «Північного потоку», відвела всі свої судна з району робіт у Балтійському морі. А в її прес-службі повідомили, задіяна на будівництві група кораблів буде розформована. Наскільки це затримує спорудження газогону, в самій компанії коментувати відмовляються, але вже зрозуміло. Мова не про тимчасову паузу. Мовляв, доки роз'яснення з Вашингтона не надійдуть, як зазвичай повідомляли ЗМІ, а про прагнення швейцарців взагалі вийти з проекту. Щоб не потрапити під санкційний удар США і зберегти бізнес. Другий північний потік Москва планувала здати якомога швидше, попередньо до кінця цього року, але тепер зрозуміло, терміни переносяться. Координатор уряду ФРН з трансатлантичної співпраці Петер Байер, коли його напередодні журналісти запитали про числа, акуратно назвав другу половину 2020 року, не згадуючи конкретний місяць, тобто все може розтягнутися ще на півроку. У Москві так взагалі вважають тепер за краще використовувати формулювання «закінчимо найближчим часом», яке може все що завгодно означати. При цьому Німеччина максимально відстоює проєкт. Федеральне відомство з геодезії і картографії сьогодні дозволило проводити будівництво в зимові місяці. Чиновники зобов'язані були перевірити, як роботи на екології позначаться. Газета «Дюдойче Цайтунг» із посиланням на джерела в Кабміні Німеччини пише, уряд ФРН твердо розраховує, що проєкт буде завершений, незважаючи на протидію Вашингтона. А Більд таки зовсім пише, що німці до останнього намагалися зупинити санкції. І згадує лист, який німецький МЗС начебто направив до Вашингтона всього за кілька годин до підписання президентом Трампом військового бюджету. Там йшлося, оскільки Росія і Україна домовилися про транзит газу із 1 січня 2020-го, то й заходи проти Північного потоку недоцільні. Що стосується Сполучених Штатів, то тут позиція жорстка. Якщо Росія спробує залучити для будівництва будь-яку іншу компанію, то всі її співробітники, керівники і навіть власники її акцій миттєво опиняться під американськими санкціями. Тобто їхні кошти в американських банках можуть бути заморожені, а візи в Америку анульовані. Москві зараз потрібно терміново за будь-які гроші шукати нових підрядників. Але жодна європейська фірма на такий ризик не піде.
А самостійно впоратися із завданням Росії буде вкрай складно. У неї є єдине судно для проведення таких робіт – «Академік Черський». І на відміну від швейцарців, які будували газогін до останнього часу, воно буде спроможне завершити проєкт аж ніяк не навесні, як планувалося, а восени, а то й, вірогідно, взимку 2020-го. Отже, якщо Москва не вживе якихось неочікуваних екстраординарних заходів, все тепер затягнеться. І вкрай серйозно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Американське бюро телеканалу «Інтер». І навіть це ще не все, адже у Сенаті США удосконалили законопроект про так звані пекельні санкції стосовно Росії. Зміни в акті захисту американської безпеки від агресії Кремля регулюють запровадження та скасування санкцій щодо РФ на основі доповідей держсекретаря та директора національної розвідки про участь Росії у військових діях на території України. Обмеження торкнуться закордонних проєктів Москви у сфері скрапленого газу, державного боргу РФ, банків, компаній та олігархів, які підтримують військові дії Кремля в Україні або ж причетні до втручання у демократичні процеси у США. Документ ще має бути ухвалений в обох палатах Конгресу та підписаний президентом Сполучених Штатів. Російська авіація обстрілює населені пункти в сирійській провінції Ідліб. У ніч на понеділок там загинули 9 цивільних, так повідомляє неурядова волонтерська організація «Білі шоломи». Також російські військові завдали ударів по транспортних шляхах, якими жителі провінції тікають до турецького кордону. Наприкінці минулого тижня авіація РФ разом із військами Башара Асада посилила обстріл території, яка залишається під контролем опозиційних сил. Туреччина береться за будівництво століття. Найближчим часом Анкара оголосить тендер на спорудження каналу Стамбул, який з'єднає Мармурове і Чорне моря. Про це оголосив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Альтернативний шлях має розвантажити проток Босфор та допомогти Туреччині довести експорт до півтрильйона доларів. Протяжність водної артерії становитиме 43 кілометри. Оба біч каналу мають вирости два нових міста. Західна Європа потерпає від негоди. Жертвами штормів Ельза та Фабіан стали вже 9 людей, 2 у Португалії та 7 в Іспанії. У постраждалих регіонах перекриті дороги, підтоплені будівлі та частково скасовано залізничні та повітряні рейси. Без струму залишаються понад 110 тисяч домогосподарств. Щонайменше 51 особа постраждала внаслідок масштабної ДТП у штаті Вірджинія. У Сполучених Штатах там зіткнулися майже 70 автомобілів. Розтрощені машини перекрили обидва боки магістралі між штатами. Надзвичайники буквально перестрибували дахами автівок, аби визволити потерпілих із залізних пасток. За даними поліції, трощу спричинили туман та ожеледиця на дорозі, а нині рух автомагістралі відновили. Кількість загиблих унаслідок виверження вулкана на новозеландському острові Вайт-Айленд зросла до 19 осіб. Одна людина померла в лікарні Окленда. Доля ще 2 лишається невідомою, а нині у шпиталях перебувають 14 постраждалих, 10 з них у тяжкому стані. І нагадаю, вулкан на Вайт-Айленді прокинувся ще 2 тижні тому. На той час на острові перебували 47 туристів. Евакуюватися встигла ледве половина з них. Довгі черги біля поштових відділень і натовпи покупців у торговельних центрах. У Німеччині передріздвяний хаос. Чому? Поштові служби та магазини не спроможні впоратися з напливом клієнтів. І що даруватимуть німці один одному на Різдво, дізнаємося від Тетяни Логунової. Німці жартують, якщо біля поштових відділень довжелезні черги, можна й не зазирати у календар. Різдво наближається. Напередодні свята Deutsche Post виводить на зміни тисячі додаткових співробітників, щоб прийняти і видати мільйони посилок, пакетів і бандеролей з подарунками. Втім, з напливом клієнтів все одно не можуть впоратися. Хотів забрати пакет, але черга. Не маю часу у ній стояти. Прийду ще раз пізніше або вже завтра зранку. Так спокійно і розважливо реагують не усі. Мешканка Берліна Ірмгард постояла в черзі та свій подарунок друзям вирішила відправити вже після свят. Це завжди так, це жахливо і це нервує. І я не розумію, чому не можна якось вирішити цю проблему. Напередодні кожного Різдва одне й те саме.
У поштовій службі розводять руками. Мовляв, напередодні Різдва і так працюють і вдень, і вночі. Ми працюємо цілодобово. Починаємо о 8 ранку і закінчуємо о 7 ранку наступного дня. Година паузи і знову до праці. І вдень, і вночі. Тож на скарги клієнтів і критику у ЗМІ поштовики дуже ображаються. Коли людина живе роботою, горить на роботі, а потім ще вислуховує обурливі відгуки, це ображає і злить. Ми не виняток, але знаємо, що добре виконуємо свою роботу. Понад норму у передріздвяну пору працюють і співробітники універмагів та торговельних центрів. Аби усі змогли придбати подарунки, крамниці відчиняють навіть у неділю. Для Німеччини це виняток. Уже маю подарунки для всіх. Сьогодні докупив останні, яких не вистачало під ялинкою. Соціологи вже з'ясували у німців, що ж вони даруватимуть одне одному на Різдво. Серед найпопулярніших цьогорічних презентів – книжки, солодощі та гаджети. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Притягує туристів і не лише протягом свят німецьке містечко Тріберг ім Шварцвальд на південному заході країни. Вже три століття тамтешні майстри славляться неповторними годинниками із зозулями. Ну а нині навіть впроваджують нові тренди в старовинному мистецтві. Які саме та для чого гості купують вінтажні годинники, знає Ольга Жедецька. Такі звуки наповнюють невеличку майстерню в Трібергу цілісінький день. От уже 125 років її господарі, сім'я Гаас, виготовляє тут різноманітні дзигарі з неодмінним атрибутом – зозулькою. Робота складна і копітка. Правильно підігнати і зібрати детальки, налаштувати механізм, щоб точно показував час, навчити пташку дзвінкою вчасно співати. Спадкоємець династії годинникарів Інгольф Гаас розповідає, виживати і добре продаватися його вінтажним виробам допомагають давні секрети майстрів і сучасна творча думка. Адже вигаданий ним новітній дизайн в рази підвищив попит на продукцію. І тепер це одна з місцевих роздзинок. Дехто навіть називає мене пан годинник із зозулею, бо я завжди жартую, що моє серце стукає ку-ку. Я обожнюю свою справу. Народився в ній, люблю її, вкладаю душу в кожний виріб. Як на мене, ці годинники мають свою родзинку і не підвладні часу. Мені подобається творчість, тож я вкладаю в її у своє ремесло. Таких виробів у Трібергу ціла вулиця. Саме завдяки їм невеличке містечко таке відоме серед туристів. До нас у Тріберг приїжджає багато гостей з усього світу – з Північної та Південної Америки, Австралії та Азії. І ми пересилаємо ці годинники на всі континенти, навіть якщо вони завеликі, щоб переправляти їх літаком. І справді, відвідувачів у майже сотні місцевих годинникових крамниць не бракує. Вони зацікавлено оглядають вироби, що ніби виринули у 21 століття з минулого. Я приїхав сюди з Італії, щоб купити годинники для своєї доньки. Вони такі художні і дуже оригінальні. Мені подобається різьба. Це унікальне мистецтво. За ним стоїть багата історія. У давнину дозволити собі такого годинника могли тільки заможні люди. І нині ручні вироби тріберських майстрів не дешеві. Подекуди вартість оригінального дзигаря сягає кількадесят тисяч євро. Ірина Іванова, Ольга Жудецька. Новини. Телеканал «Інтер». Подарунки у вікна лікарняної палати. У такий незвичний спосіб вирішили привітати пацієнтів дитячих лікарень у Миколаєві. У костюми героїв улюблених казок убралися альпіністи. Благодійну акцію власними силами та коштами організували містяни. А все бачили наші кореспонденти. Останні приготування і альпіністи починають спускатися з даху дитячої лікарні. Сьогодні працівники будівельної фірми в дуже незвичній ролі – Діда Мороза. Вірьовки в'яжемо димоходом, після чого одягаємо страхові пояса, страхові системи спускової, потім одягаємо костюми Дідів Морозів і спускаємося на вірьовках по етажам. Так, тут треба застігнути на пуговичках. Да. Вітають пацієнтів Миколаївської обласної лікарні вісім дідів Морозів та одна Снігуронька. У неї особлива місія. Ромчик, хто це? Мартиня. А ну, зустрічай. Здрасте. Я тебе передаю большой привіт. Ми все з тобою, Ромчик. І... В общем, желаю тебе скорейшого выздоровления. З діагнозом лейкоз Рома потрапив до лікарні тиждень тому. Десятикласник вже 4 роки займається спортивним туризмом. Однак зараз будь-які навантаження і навіть зустрічі з друзями хлопцеві заборонили. Дуже впечатлен, блін, прям класно. Ну ти радий її бачити? Звісно, кожен раз.
Так не можу увійти. Кожен маленький пацієнт стаціонару отримав від улюблених казкових героїв подарунок. Медики кажуть, такі зустрічі не лише створюють у дітей святковий настрій, а й сприяють одужанню. Положительні емоції у нас постійно. Діло в тому, що у нас волонтери і клоуни, і всі займаються. Дітям це дуже потрібно. Це діти, це не взрослі діти, їм це приємно. Помимо лечення, це обов'язково треба. І арт-терапія, вони рисують з волонтерами, займаються всім. Ініціатором дійства стало майбутнє подружжя. Однодумців шукали в соцмережах. Альпіністи та аніматори працювали на волонтерських засадах. Небайдужі підприємці забезпечили їх солодощами, настільними іграми та іграшками. Таким чином вдалося привітати майже 500 пацієнтів двох лікарень у Миколаєві. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. І на цьому випуск завершено, але не забувайте, що рівно о 20-й на вас ще чекатиме випуск подробиць. Вони будуть підбивати остаточні підсумки дня. А ми з вами побачимося завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.